Знайти санаторій для пораненого десантника Дениса. Сюжет у спецкорі спонукав до пошуків дієвого алгоритму допомоги пораненим бійцям. В Україні нині близько 30 просторих шпиталів для ветеранів війни. Вони оснащені тренажерними залами, мають у штаті потрібних фахівців. Натомість досі десятки бійців АТО реабілітацію між операціями проходять у 4 стінах власних квартир. Замість думати про можливу ампутацію врятованої, але недолікованої ноги, десантник Денис Голодюк нині тішиться загоєнню рани на ній. Такий тут от в мене в нозі така ранка маленька, вона не затягувалася, називається свіщ. Бо постійно звідти щось тече, так витікає, і воно не хоче стягуватися. Тут за пару процедур, пару ванок я пішов, я замітив, що вона стала в мене вже менше. Після шпиталю реабілітація пораненого під Волновахою бійця обмежувалась 4 стінами його будинку. Після сюжету в ТСН кілька десятків охочих зголосились йому допомогти. Дуже багато людей зателефонували і писали, і не тільки з України, а й з Грузії, з Італії, і з Каліфорнії, і з Америки. Ось такі лікувальні процедури чекають на поранених бійців АТО по всій Україні. Проте чимало поранених, як знайти таку лікувальну реабілітацію, не знають. Цю прогалину сьогодні пробують надолужити. Волонтери ж констатують, реабілітація бійців і досі на 8-й місяць воєнних дій в Україні. Це частіше морока самого пораненого. Іноді самі лікарі, вони ще не знають, куди хлопців направляти. Їх же можна переводити, тобто коли вони закінчують лікування в шпиталі, ну, їх не можна додому відпускати. При цьому 29 шпиталів для ветеранів війни по всій Україні готові і чекають на поранених з АТО. Процедуру переведення на таку реабілітацію лише недавно спростили. І для цього навіть не треба статусу учасника бойових дій. Для направлення до них навіть не потрібно ніяких там спеціальних, треба виписний епікриз у хлопця. І ось направлення за підписом начальника госпіталю, він каже, можна навіть і без цього. Просторі, паркові гектари територій із озерами, тренажерними залами, гідрованнами та сотнями медичних фахівців ветеранських шпиталів досі працюють не на повну потужність. У медичному відомстві лише обіцяють розробити чіткий механізм, як не загубити пораненого бійця після виписки зі шпиталю. Ми ще не маємо інформації, до нас ніхто не доводить. Тому ми активно повинні займатися пошуком. Людина не повинна там сидіти. В кожній області є такий госпіталь. Подібний на 200-300 ліжок. За офіційною статистикою у зоні АТО за весь час бойових дій поранено понад 5 тисяч бійців. Реабілітацію в ветеранських шпиталях вдалося пройти лише трохи більше тисячі. Світлана Березівська, Вадим Литвин, спецкор 2+2.